Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні у нас на каналі хвилинка довіри для Дмитра з Чернівецької області. І сьогодні у нас дизельна Вейма із серії Вейма Deluxe VM1100BE6DIV, але на 10-х колищатках. Як ви всі знаєте, особливо для наших підписників, ми можемо зібрати індивідуальні комплектації. І саме зараз ми для Дмитра знімаємо мотоблочок Вейма 1100BE6DIV з рулем КМ, тобто це серія Вейма Deluxe, з двигуном потужністю 9 кінських сил і з ногою розблокіратором. Встановлена коробка 4+2, вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності. Відразу за хвилинкою довіри показую серійний номер вашого мотоблока і зараз покажу серійний номер двигуна. Ось так. Двигун і мотоблок заправлені моторними мастилами. Показую вам оригінальність Вейма. Оригінальність в усіх дрібничках. Але Вейма – це топчик серед мотоблоків. Ось так все виглядає сучасно. Органи керування. Ось такий бардачок. Ну і він з електрообладнанням. Я вам показую комплектацію. Додаткові крила ZIP, лічка, ключі. Ось така щіпка від нашого партнера виробничої компанії Агромарка. І саме для вас зараз я його протестую. Дмитро, доброго дня. Перевіряємо нейтральну швидкість. Тисну лівою рукою важіль вниз. Обертки додаю по максимуму. Підходжу до двигуна, вижимаю декомпресор. Прокачую обов'язково систему. Вижимаю флажочок вниз, бросаю пульсатор і, так як у нас з електрообладнанням, все працює, все гаразд, як ви бачили різницю між збільшеним і зменшеним. Ну і Дмитро, якщо ви є нашим підписником, від нас обов'язково подаруночки, бонусна картка, все буде добре. Чекаємо від вас зворотній зв'язок, але мені приємно знімати для вас хвилинки довіри. Довіра – це те, що дає можливість вам завчасно побачити свій продукт. Дякую, що ви з нами. Доброго вечора, ми з України.